Арсенал начинает. Арсенал. Да. Де розмінали з м'ячем, мабуть, же ж взяли. Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас на наступний матч до перегляду на матч між колективами Арсенал та СД в рамках дивізіону Челендж. Ну що, Фавбет трошки оступились в минулому матчі, і тому зараз у колективу СД є маленька надія для того, щоб вириватись вперед і трошечки відірватись від своїх переслідувачів. Але там поспілкувавшись з Бонзиком Владиславом, да, організатором колективу СД, вони розуміють, що на один, навіть на два матчі у колективу Фавбет ще є запас, тому зірок з неба не хапають і будуть грати в свою гру. Склади команд. Арсенал – номінальні господарі, виступають в синіх кольорах. Сьогодні у них на воротах Леонід Корейба. Отак от Арсенал починає. Забиває у нас Ярослав Танащук. Буквально на першій хвилині рахунок вже у нас відкрито 1-0. Зараз ми, друзі, після складів я і перейду до в цілому хронології, також трошечки познайомлю вас з тим, що коїться у нас в турнірній таблиці. Арсенал, да, Леонід Корейба на воротах, далі 90 Олександр Біба, 81 Андрій Білик, також голкіпер Білик дуже багато часу проводив на воротах. Ну, от я не знаю, можливо, сьогодні просто Леониду дістався номер Москальчука. Москальчука сьогодні немає. Москальчук зазвичай бігав під першим номером на футбольному полі. Ну, скоріш за всього, да, все ж таки Білик на воротах, вибачте, будь ласка, а Леонід Корейба, він буде грати в полі. Далі, 14-й Андрій Верещака, 23-й Володимир Житков, 7-й Василь Золотаревич, 10-й Данило Мириленко, 3-й Олександр Моргун, 2-й Юрій Пелішенко, 11-й Ярослав Танащук, 12-й Костянтин Удовиченко і 4-й Юрій Чепенко. Да, зазвичай Москальчук бігав під першим номером, сьогодні Москальчука я не бачу. Як і не бачу основну таку ударну силу Станіслава Балаченка. Да? Сьогодні за Арсенал його немає. Ну що, СД, знову контратака для них, можна забивати, але повз ворота пробиває Нехаєнко. Давайте з нього і почнемо. Нехаєнко Олександр під 77 номером грає. 10-й Дмитро Анишко, 27-й Артем Антоненко, 28-й Владислав Бонзик, капітан команди, 7-й Володимир Внаровський, 1-й номер Дмитро Возний, він захищає рамку воріт, 69-й Володимир Живага, 9-й Максим Касап та Віталій Краснянський грає без номеру і духовний наставник у нас Олександр Муртазалів. Коментую, друзі, для вас цей матч Євген Лавренов. Доєднуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Зараз ми запустимо для вас опитувальник, да, щоб ви робили свої предикшени, да, на цей матч. Ще одна спроба була у Арсеналу, тут, на жаль, нічого не вийшло у них.
п'ятою намагався там віддавати цю передачу. Володимир Внаровський трошки. Трошки не вийшло. Так, опитувальник полетів, можете голосувати. Дякую вам за 17-ту вподобайку. Це дуже приємненько. Тут перехоплення від колективу СД. І Касап погнав по флангу. Тут Нехаєнко, точніше. Ох, як небезпечно зараз Нехаєнко. Да, цю б сіточку б піднатягнути трошечки. Було б прекрасно, але... Але що маємо? Да, ну Павло Мосійчук тільки що відіграв за білгородців, вже пише в коментарях, да, що буде нічия. Ну, будемо дивитись, що і як. Ми зараз, до речі, оновимо рахунок колективу Білгород та Фавбет Тім, да, щоб більш знати і розуміти, як у нас змінюється в реальному часі турнірна таблиця. Матч, до речі, вже на каналі, можете вже подивитись. Що у нас зараз? Ну, зараз білгородці, да, вони вийшли на першу сходинку. 19 очок у них є, але, як я і казав, ще гра в запасі. Навіть дві гри в запасі. У СД зараз йде 10-та гра. І для СД... Залишиться ще дві гри їм зіграти, да, і ці, як на мене, ці дві гри потрібно їм вигравати, да, щоб чіплятися за призові. Поруч з ними по факту йде по іграм колектив «Білюкс» Олександра Шестерньова. Там також 9 ігор зіграно, да, 10-ту вони будуть грати, але... Чи будуть грати сьогодні, поки що не зрозуміло. Виглядає так по розкладу, що... Да, «Білюкс» будуть грати з практикою сьогодні в 17:30 на першому полі. Ну, шестерньової компанії потрібно буде вигравати, да, щоб також зчіплятися за призові 100%. В деяких лігах у нас вже, наприклад, да, такий як «Сільвер». Да, у нас вже йдуть фінали, да, і по факту «Сільвер» сьогодні, я думаю, що закінчить взагалі свій виступ. Ось. Ну а в інших лігах, там де у нас по 13 команд, 12, ну ось бронз, Урбана, Урбан Б та Дивізіон Челлендж, ще у них залишається наступний вікенд. Ну ось, що, поки що ми один швидкий гол побачили і на полі воцарила, да, у нас така тиша. Давайте її назвемо так, немає, ну ось СД, да, більш проводить атакуючих дій. Так, вже у нас пішли якісь, розборки зараз на полі, ну і тут зараз... Пан Віктор не церемониться з гравцями СД та Арсенал. Отримав жовту картку 10-й номер Данило Мириленко. Отримав Владислав Бонзик жовту картку одразу, да, на одній хвилині це все відбулося. Ну, зараз ми уточнимо, чи потрібно за це ставити фол, чи це просто для того, щоб заспокоїти. Десятий, 28-й, фоли не ставити. Ні, все. Да, все, уточнили. Да, 10-й, 28-й номер колективу СД та Арсенал тримали по жовтій. Ну, одразу від нашого арбітра. Ну, ось так, щоб, я думаю, не було емоцій більше на футбольному полі. Thank you.
Да, потрібно тут підійматися, показує арбітр. Ні, тут відпрацьовують захист, і зараз СД всім складом. Не вдається йому разити, не вдається Арсеналу разити ворота Владислава Бонзика, да, і компанії. І зараз потрібно знову зібратись трошечки для того, щоб активізуватись. В Наровський, ні, все ж таки Арсенал відбивається. Ну ось, по факту, акцентованих два удари ми побачили від Арсеналу. На першій хвилині, да, що забив у нас Танащук, і от зараз. Дальні постріли до Анишка, блокуються знову. Ну ось Анишка дуже, у Анишка дуже класно поставлений постріл. Арсенал в позиційній атаці. Да, потрібно Моргану притримати цей м'яч, але там і Анишко не дає йому просто так розвернутись. І у нас тайм-аут. Для колективу Арсенал. Продовжуємо. Продовжуємо, друзі, гру. Щось Арсеналу потрібно було зараз обміркувати. Да, ну дійсно, не дуже активні в атакуючих діях цей колектив сьогодні. Якось так ось вийшло забити перший такий м'яч, і потім колектив СД так залізобетонно стали в захисті і просто не дають, не дають. Пройти до своїх воріт. Так, ну у нас на газоні гравець Арсеналу. Так, ну головне, щоб все було добре зараз. Да, ну там не фул, друзі. Ох, зараз, ой-ой-ой-ой, зараз Білик м'яч накрив, ну і... Арбітр розбереться.
Ух, дальній який постріл зараз. Ну, Пелюшенко трошки не поклав ні корпус, нічого. Ну. Ось такі якісь моменти у Арсеналу виникають, що просто, знаєте, таке відчуття, що давайте просто добіжемо до воріт і там щось зробимо. А щось це ось такі удари Пелюшенка. Ну дійсно, да, чи то відзначити, я поки не можу, чи незграбність зараз Арсеналу на це все впливає, чи все ж таки залізобетонність колективу СД після пропущеного м'яча. Знаєте, можливо, це був як такий холодний душ для цього колективу. Перше пропущений, оп, і потрібно одразу зібратися. Тут перехоплення в Наровський, як рятує зараз свою команду Білик. Наровський грає назад, Касап. То й далі, Анишко. Анишко, дальній постріл! І є м'яч для колективу СД. Ну, нарешті. Нарешті трошки розродились зараз колектив Владислава Бонзика. 15 хвилин знадобилось для того, щоб завдати удару по воротах і взагалі, ну як, задавали удари, я маю на увазі, завдати акцентованого удару по воротах. Ну да, ось бач, Павло Мосійчук каже, ми на полі, я зараз повертаю свою голову наліво, і там Мнишенко, Бондаренко, Мосійчук і Щельцин сидять на полі, до речі, без той самої пані Аміни, да, якщо вона ще тут. Друзі, не забувайте поставити свою вподобачку на трансляцію. Ми зібрали вже 17 їх, да, за перший матч дуже багато фанатів, фанаток було у нас від колективу «Білгород». Ось і зараз ми, ну, не те, щоб вплотну, але підібрались дуже близько. Да? Всього 11 подобайчик нас розділяє, да, з першим полем. Давайте ще доб'ємо, думаю, 20-ку і будемо рухатись до 30. Я впевнений, що це нам, що вам це, точніше, да, по силах. До речі, от то зараз я також можу поставити вподобаєчку. Давайте ми це так і зробимо. Я щось трошки забув. Ось так. Все. Оп, 19 вже одразу, друзі. Дякую вам дуже. Так, ну білгородці будуть спостерігати зараз за СД, білгородці будуть спостерігати за Арсеналом. Ну, наразі ситуація по таблиці виглядає таким чином, що, ну, якщо матч закінчиться в нічию, да, по одному балу набере як Арсенал, так і СД. І це зовсім не влаштує ні одних, ні інших. Да, Арсенал в якості своєї перемоги, ну, якщо перемагає сьогодні СД, да, забирається на четверту сходинку. Протистояння. О, так от, забиває ще один м'яч колектив СД. Якось дуже непримітно. І забуває у нас Артем Антоненко. Да, 27-й номер колективу СД. Ну ось це для СД варіант вже більш привабливий. Так, і незабаром у нас розпочнеться, до речі, остання чиста хвилина на полі. Так, ну тут Моргун незадоволений, да. Незадоволений він, що тут не за... Так, ну все ж таки, фейерплей був зроблений від колективу Арсенал.
Антоненко. Бонзик. Бонзик. Дуже обережно треба, да, не обрізатись головне. Ну ось те, про що я казав, там весь перший тайм, що Арсеналу якось так не було акцентованих ударів по воротах. Да, вони дуже швидко відкрили рахунок, але надалі просто от щось кудись не в ту степ пішло. М'яч в полі залишається. На Бонзика класна прострільна передача. Але ні, тут перехоплення. Краснянський. Далі на Бонзика. Залишається буквально декілька секунд. Я думаю, СД це все розуміє. І на цьому все. Перший тайм у нас зіграно. Друзі, з рахунком 1-2. Колектив СД перемагає його. Ну, а ми декілька хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Ну що, друзі, ми повертаємось на футбольний майданчик стадіону «Совки», «Стріт Футбол Челендж Київ». У нас за секунду розпочнеться другий тайм, що ми зараз перед собою бачимо. І у нас рахунок 1-2 на користь колектив СД. Підкажу хронологію першого тайму. Буквально на першій хвилині, да, на перших секундах, да, Ярослав Танащук відкрив рахунок в сьогоднішньому матчі 1-0 на користь Арсеналу. І потім, після 15 зіграних хвилин, у нас все ж таки розродився колектив СД. Дмитро Анишко на 16-й хвилині зрівняв рахунок, ну, а на 18-й Артем Антоненко цей рахунок
зробив кращим для колективу СД. От зараз може бути, ой-ой-ой, як небезпечно. Як пробував зараз в поворотах Золотаревич, Василь. Ні, це Моргун був, вибачте, Моргун пробував в поворотах, але і там був легкий рикошет, і м'яч просто якимось дивом не потрапив в ворот. Ох, 21 вподобайочка, друзі, ви найкращі, дякую вам дуже, це дуже приємненько, я навіть сидів-сидів, не звертав уваги, сидів повноцінно в коментуванні, а тут ви, дякую вам, вау, це просто, ви найкращі, давайте добувати до 30 і йти далі. Моргун тим часом з м'ячем, класно, і знову ця парочка, Моргун та Нащук, 2-2 рахунок. Ну ось, як під копірувальну бумагу зараз зробив Танащук, що, що в першому таймі, що в другому таймі дуже швидко забиває цей м'яч. Да? В першому таймі на першій хвилині, в другому таймі на другій хвилині. Ось це, як би це не звучало. Моргун віддає назад. Тут є Мириленко, знову Моргун. Ну, дуже багато установ надавав тренер Арсеналу в перерві. Якщо СД дуже швидко так з'явились на футбольному полі, я думаю, ви все побачили, то колектив Арсенал тільки вийшов з другого разу, да, на футбольний майданчик після других 10 свистків, да, які тут лунали. СД перехоплення, тут класно, Нехаєнко відіграв зараз на стовпан. Касап віддає назад, Анишко, дальній постріл, Білик рятує команду, але Нехаєнко на підхопленні, Нехаєнко! 2-3. Знову СД. Знову СД виходить вперед. Контроль за СД продовжується. Прострільна передача від Анишка. Ну ось, можливо, зараз СД та Владислав Бонзик і компанія, зараз вони розуміють, да, що потрібно стріляти по воротах і бути там ближче до Білика, да, щоб ось в таких моментах десь трошечки підхопити голкіпера колективу Арсенал, да, і на добиванні зіграти. Касап. Дальній постріл знову. Ну, я думаю, буде більш аут. Касап, ще одна прострільна. Не виходить ніяк. І тут дальній постріл. Ну, намагався Танащук зробити щось яскраве та красиве зараз в цьому епізоді. Трошечки не вийшло. Оп, 22-га вподобачка залетіла. Друзі, дякую вам. Так, ну по опитувальнику, да, бо в нашій трансляції все ж таки тут 67-22, що Арсенал повинен забирати. Але є в мене відчуття, що тут білгородці трошки постарались. Проголосували за тих, кому їм потрібно. Ну дійсно, як би то не було, як СД би не показував свою гру, як би не показував свою гру Білгород. Білгород, ну є відчуття, що трошки побоюється зараз колектив Владислава Бонзика. Thank you.
До речі, ну, СД і Білгород зіграли 3-3, до речі. Да, ось я пригадував в минулому матчі цей епізод, да, цей матч, да, тоді такий дуже-дуже пекельний матч білгородців та СД. Ну, ось там було 3-3, і я, ох, зараз Білик, мені здається, грубовастенько зіграв проти Краснянського. Ну, СД так і зіграв із Білюксом з 3-3. Да, ось три основних команди: Білгород, СД, Білюкс, які зараз займають першу, другу, третю сходинку. І у всіх СД забрав по одному балу. Але Білгород ще не грав з Білюксом. І ось тут буде, я думаю, така одна з вирішальних битв, які нас очікують в цьому сезоні. Беріть, в цьому сезоні. Ну, у білгородців в цілому календар виглядає дуже, ну, 4 матчі залишилось, як я і казав, виглядає дуже лайтовим. Да? Єдиний матч, на який потрібно зібратися, це якраз таки Білюкс. Да? І далі три матчі, які залишаються, це Варіанс, це Практика і це Легіон. Да? По факту андердоги, да? Турнір 10, 11, 13 сходинка, у яких не все так гладко йде, і для білгородців це можливість і шанс. У Білюкса в цілому також календар більш-менш лайтовий, це Практика та Тріумф та білгородці, там три матчі залишилось зіграти ще. Так, по Онзику треба грати до кінця. Так само, як і у Стоянки, да, по факту залишилось зіграти відповідальний матч проти колективу Фавбет, Тріумф, Правий берег. До речі, Правий берег також не варто списувати з рахунків. Та зрозуміло, що для них вже сезон нічого не висвічує, да, ну, в рамках цього, да, моменту. Але Правий берег останнім часом виглядає така, як заноза дуже неприємна для фаворитів. Да і в цілому андердогів, таких як Практика, Легіон, Варіанс, не варто списувати з рахунків. У Практики, звісно, кінцівка сезону просто щось неймовірна. Да? Білгород, СД, Білюкс, ще і там Арсенал затісався. Да. Колективу Віталія Козельця буде, ну, дуже важкувато, мені здається. Thank you.
Так, друзі, ну трошки у нас зник сигнал по Wi-Fi. Зараз начебто повинно все бути добре. Напиши, да, на якість з'єднання відмінна. У нас невеличкий тайм-аут для колективу СД та Арсенал. Зараз використовують команди для того, щоб взагалі набратися сил і зрозуміти, як їм діяти далі. У нас екватор по факту матчу пройшов 8-9 хвилин. У нас залишається ще зіграти в цьому матчі. Поки що. І до речі, я зовсім не бачив тренера колективу «Арсенал», що він ось так активно, небезпечно від Мириленка, активний був на бровці. Розуміє колектив «Арсенал», що... Що це їх можливість, їх шанс зараз зачепитись, да, за... призові. Ох, побачив я фотографію в інстаграмі Блейчика, як він вмазався на своєму автомобілі. Ну, знаєте, головне, що... Головне, що живий-здоровий, а все інше прийдеться-знайдеться. Так, на газоні Мириленко. Що фіксує у нас арбітр? Нічого, так, да, це вільний постріл. М'яч залишається для колективу СД. Нехаєнко проривається по флангу. Постріл від нього з лівої, можливо, не дуже зручно. Так, ну зараз. Зараз арбітр. Так, це також вільний. Це також вільний. Сьогодні Іван Петриченко дуже багато, да, розмовляє з гравцями, да, для того, щоб, ну, скажімо так, не запалювати на футбольному полі ці емоції. От одразу, да, в першому таймі щось там Мириленко та Бонзик щось цепились, підійшов, дві жовті картки і все. Дальній постріл знову, ну, на цей раз. Не дуже вдало від Пелюшенка. Приємно. Маргон.
Одразу вдвох його атакують гравці СД. Але і Арсенал підтискає. Подивіться, що робиться. Неточна передача від Краснянського тут. Не встигає Дмитро Возний. Але м'яч залишається для колективу СД. Краснянський. Те далі на Живаго. Живаго повертає Бонзику. Деслав далі. Втратили м'яч СД. Моргун. По лівому флангу проривається. Моргун. Ох, класно. На Мириленка можна вирішувати, але Возний вчасно вийшов з воріт. Так, і активно заграється зараз, бачу, п'ятий в якості Танащука. Мириленко, Танащук. Да, треба тільки розіграти довірного. Часто спливає, нас залишається 4 хвилини, по факту, до кінця. І зараз подивіться, СД виходить вперед, Живаго пресингує, Бонзик пресингує. Тут перехоплення, ще м'яч в воротах. Ні, стійка зараз. Стійка рятує колектив Арсенал від 2-4. Ох, як небезпечно. Якісно і пробивав Антоненко. Артем сьогодні вже один м'яч забив. Мириленко дуже жорстко ставить корпус Краснянському. Але в рамках правил. І я думаю, що зараз вже колектив Арсенал максимально розуміє, та, що втрачати поки що нема чого. І можна загравати п'ятого. Не з лінії був введений м'яч. Ну трошки треба зупинитись, подумати. Зрозуміло, що хочеться, але ось такі дорогоцінні. Зараз Антоненко знову пробуває. Ну влучно. Влучно, м'яч по відчуттям летить в ворота, але в перший раз врятувала стійка. Зараз врятував Танащук. Знову поспішають Арсенал. Пушкарі знову поспішають вперед і знову допускають такої прикрої помилки. Друзі, не забувайте поставити свою вподобайку. Не забувайте поставити свою вподобайку та підписатись на канал Street Football Challenge Київ, адже це мотивує робити більш футбольного контенту. Зараз нас дивляться 19 людей, тому прошу витратити свою одну секунду і нам вподобайку поставити на нашу трансляцію. Ще одна спроба кутового розіграшу від колективу СД. Час спливає, Арсеналу зовсім невигідно. Краснянський не дуже вдало ударив. Бонзик ще один кутовий. І ось такий дорогоцінний час, дорогоцінні секунди зараз спливають для Арсеналу. Ось таких цих розіграшах. А я нагадаю, що у нас чисто тільки остання хвилина. Ще один, чи все ж таки ні? Ну там Павло Гриценко поруч, там Іван Петриченко також поруч. Ну ось просто хвилину вже розігрують ці 5 кутових. Зараз в центрі, ні, до Антоненка м'яч не доходить, контратака, дуже небезпечно. Антоненко відпрацьовує в захисті, віддає назад. Краснянський, Краснянський, дальній постріл. І ще один кутовий. І ще, як мінімум, хвилину зараз СД може витратити на ці всі розіграші. Антоненко! Постріл низом, знову Танащук. Ну ось не голкіпер, але рятує зараз свою команду. Я не розумію, чому зараз Арсенал не хоче випустити свого голкіпера. Так, що там відбувається? Я щось не можу зрозуміти. Так, щось я не розумію, що відбувається у нас. А, ну хотіли змінитись зараз. Голкіпер польовий, але реф щось не дозволяє в цьому стандарті, в цьому кутовому. Ще одна спроба. Краснянський. Ні, не точно зовсім передача. Остання чиста хвилина, друзі, у нас розпочалася і Арсенал побіг вперед. Зараз вже і вийшов і голкіпер, да, пограти для колективу Арсенал.
Краснянський. Закидання далеко вперед, тут нікого немає. Тридцять секунд до кінця. Арсенал втрачає м'яч. СД втрачає м'яч. І ще одна спроба для Арсенала. Танащук розігрує. Назад. Поліщенко. Мириленко. Знову Поліщенко. Мириленко. Може пробити, але віддає далі на Танащука. Возний виходить з воріт, все ж таки м'яч вибиває. Розіграли Мириленко, може пробити з цієї позиції, а чому ні? Поліщенко, дальній постріл, Возний забирає цей м'яч. І одразу кудись туди вперед, але не в рамку воріт. 5 секунд залишається. Довго, дуже довго. Зараз ніхто не підбодрює Арсенал. СД забирає цю перемогу з рахунком 2-3. СД виграє цей матч і закріплюється ще на першій сходинці. Друзі, для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.